Як перетворити побутові відходи на джерело прибутку для країни? Відповідь на це питання шукали експерти за круглим столом у Чернівцях. Що з того вийшло, знає Ірина Шевчук. 5,6% всього сміття, яке в Україні є, відсортовується. 1,4% спалюється. В нас працює один сміттєспалювальний завод в Києві, завод енергії. 93% викидаються на звалище. Така невтішна ситуація з побутовими відходами в Україні на сьогоднішній день. Її давно вже потрібно змінити, заявляють експерти. Близько 350 кілограмів побутових відходів кожен українець продукує за рік. Нині у Чернівцях провели круглий стіл. Експерти міскували, як вирішити проблеми поводження з побутовими відходами. До заходу також долучилися представники місцевого самоврядування та народні депутати. Біля 20 депутатів з різних фракцій почали роботу. Дуже непросто. Пов'язано з тим, щоб з одного боку показати, що таке ситуація з сміттям в Україні, і подумати над шляхами, як нам рухатися до того, щоб ставати цивілізованою країною. Та переробка побутових відходів починається із законодавства, запевняють експерти. А тому презентували у Чернівцях на обговорення законопроекти, які сприятимуть формуванню галузі сміттєпереробки. Я абсолютно переконаний, що наш ключовий союзник – це місцева влада і місцеве самоврядування. Тому що все рівно на них відповідальність. Вони відповідають. І в кінці кінців до них люди приходять і говорять, що, як переробити, як вивезти, як навести порядок сміття. Уже зареєстровані у Верховній Раді законопроекти передбачають заборону захоронення відходів, розширення відповідальності виробників за власний товар після його використання, запровадження екологічного податку, а також процедуру утилізації сміття з урахуванням децентралізації. Автори документів переконують, їхні законопроекти повністю відповідають стандартам Європейського Союзу. Цю проблему треба вирішити. І можна навіть створити величезну структуру бізнесу, яка буде приносити прибуток, яка буде платити податки в українську економіку і створювати робочі місця. Підтримують колег і представники місцевого самоврядування у Чернівцях. Звичайно, це має бути державна програма, як у всій Європі. Завдяки законодавству вирішуються ці проблеми. Коли на це виділяються кошти, коли існують спеціальні програми по тому, як переробляти тверде побутове сміття. Нині в області ситуація з утилізацією побутових відходів є невтішною. В Чернівцях, в Чернівецькій області до сих пір не існує сміттєпереробного заводу. Намагались зробити там, де є центральний такий полігон у нас, це в районі Чорнівки, там намагались побудувати сміттєпереробний завод, але на жаль. Втім, не варто забувати і про те, що ситуація з утилізацією відходів і в руках самих містян, розповідають владники. Це є культура наших людей, яку треба виховувати вже, певно, з маличку, зі школи, що треба кидати пластик в той контейнер, папір в інший, органічні відходи в інші. Крім того, під час круглого столу презентували проект дегазації полігону твердих побутових відходів у Чернівцях. Він дозволить скоротити кількість нелегальних сміттєзвалищ. Та щоб реалізувати проект, треба змінити законодавство, кажуть експерти. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.